Друзі, всім привіт, і я вас вітаю в грі «Імперія Пазл». Сьогодні будемо говорити про ось цього героя Анушка фіолетового кольору. Давайте вже приступимо, але перед цим я хотів би вас привітати, в кого є цей герой, в кого ще нема, обов'язково ви його отримаєте. Я вас вітаю і, будь ласка, поставте, кому не важко, лайк та підпишіться на канал, кому цікаві мої відеоогляди про героїв. І не тільки. Так, ну що, починаємо. Це герой не мій, я його знайшов в набігах. І я от хотів би розповісти вам про цього героя, зробити такий огляд. Герой цей вже викачаний з емблемками на 80-й рівень. І розберемо базові характеристики його. 891 атака, дуже мало, но є деякий плюс-мінус, зараз я скажу вам. Далі 1025 це в нього защити і 1929 хп. Чого така різниця? Поясню. То, що це хілер, а гравець, який вже грає, має цього героя, він його прокачав на емблеми до 20-го рівня, викачав йому на хп. Правильно, чому на хп? То, що це в нас хілер, друзі, він лікує, а не атакує. Так що йому потрібно як найбільше хп. І тут все правильно було зроблено. Викачено іменно на хп. Друзі, переходимо далі ми до скорість зарядки мани, скорість зарядки середній. Це дуже нормально для хіла. Головне, що не повільний. Бо поки ти там зарядиш цього героя, то вже і не треба нікого лікувати. Ну, ви поняли. Так, переходимо далі до особового навика. В нього є тут раз, бачу, два, три, чотири, коротше, навика. Четвертий навик це стихійний, який дає всім бонус тільки для фіолетового кольору. Перший пункт, він лікує всіх своїх союзників на 25%. Виліковує. Далі, він краде у цілі всі блокуємо посилення і случайним образом їх розподіляє на всіх своїх союзників, які є в виживших. Тобто він може вкрасти будь-яке посилення на ворозі і передати своїй команді. Так, з цим розібрався. Далі, він накладає на ціль сплячку, яка засипає ціль. Ціль засипає до тих пір, поки ви не нанесете урон. Яка користь від цього, коли ціль засипає? Засипає вона, і коли ви, до прикладу, своїм другим якимось героєм, ну будь-яким, нанесете цій цілі спящий урон виросте на 40% більше. Тобто по сплячі цілі урон буде на 40% більше. Незалежно це, чи це ви просто камушками запустили в цю ціль, чи просто від особового навика. Ну, звісно, краще було б від особового навика, але є такі моменти, коли просто камушок сам вилітає, створюється комбо і збиває цю спящу ціль. З цим ми розібрались. Також связь стихій дає всім своїм союзникам 10% додаткових 10% додаткового урона від особового навика. Так що ось такий в цього є такий навик. Друзі, ну що я можу сказати? Ну, мені подобається. Подобається те, що він краде навики, тобто не навики, а посилення, і передає своїм союзникам. Далі він підліковує та ставить на ціль мітку. Мітка це в нас нього, він виходить сон, типу, засипає ціль. Ну, звісно, ціль, яка спить, вона не може набирати ману та атакувати. І також ходові ходи в неї теж не продовжуються. Якщо це в обороні цей герой, до прикладу, стоїть, і він там, до прикладу, в нього хід там через три хода. Тобто ці ходи зупиняються, поки ця ціль спить. Так, переходимо далі до пасивок. Перша пасивка, яка на цього героя, на якого не можна наложити, це пасивка на міткость. Тобто, ну, на цього героя це не можна. Тобто, до прикладу, ми знаємо, там, хто там, Джун, да? Джун може повісти на ворога міткість, там, мінус 35%. На цього героя так не вийде. Або Яд, всі знають, трьохзірковий герой, який теж підрізає міткість. Ось на цього героя ви не положите. Так. Цей пасівкою розібрався, ну така собі непогана, але це ж не герой, який там, до прикладу, атакуючий, а це просто лікуючий. Тобто в даному случаї
Таке собі. Не дуже мені ця сподобалась пасівка. Оця мені більше сподобалася. Що це за друга мнеопасівка? Друга пасівка мнего виходить так. Відновляє 10% здоров'я цьому герою Анушки на 10%, якщо цей герой получає будь-яку недугу. Тобто все зрозуміло, так? Да? Він лікує своєю ультою на 25%, і також, якщо ворог буде йому накладати якийсь будь-який недугу, то получає цей герой віднове собі 10% здоров'я. Тільки собі, запам'ятайте, не всім своїм союзникам, а тільки собі. Тобто, в даному случаї, я би його навіть би порекомендував вам його ставити в центрі. Ну, то, що він підліковується, тим більше, якщо якийсь буде масовик і накладе на нього недугу якусь, да, там, і він за це, за рахунок цього ще 10% собі ХП відновить. Ну, тобто, будемо говорити ось так. Тим більше, він буде в нас качатися на по емблемках, чисто на атаку та... чисто на бронь і на ХП. Все. Тобто атаку ми цьому герою не качаємо. Він у нас хілер, і він нам потрібно, щоб він чим подовше жив. Все. Тобто атаку в ніякому випадку ми не качаємо. Так, що ми там далі? Так, для яких турнірів цей герой підходить? Друзі, ну це вже, як це вам сказати, це вже дивитися вам, яких турнірів. В даному випадку він би хорошо підходив в турнір з деп... за посилення кожного, за кожне посилення дає 20% атаки. Пам'ятаєте, да? Турнір є. Тобто ви дали собі своїм всім союзникам якісь там наклали баф, контратаку, атаку, фіззащиту. Тобто оці всі посилення дають 20% атаки кожному герою, який знаходиться в команді. Цей герой буде хорошо відігрівати роль в тій позиції, якщо він буде просто забирати посилення з ворога і давати своїй команді, і за цього команда буде наносити ворогу більший урон. Тобто в даному случаї і в даному турнірі він дуже хорошо підходить. Ну не ставте його тоді вже тоді в центр, того що. А хоча можна і в центрі, в принципі. Да, ставте його в центр. В центрі теж він буде нормально. Ну не на края не ставте. Або центр, або на плече від центру. Все, далі там немає смисла його десь далі ставити. Чого? По тому, що він залишиться сам. І, виходить, він вже нічого там, навіть якщо він підхилиться, ну, тобто він ніякого вреда ворогу не наносить. Ну, він буде там жити, але, ну, тобто, не ставте просто його на края. Так, погнали далі. Так, війні. Війні також. В оборону ми його ставимо на центр і по боках. Для всіх війн він нам підходить, цей герой. Якщо у вас немає кращого центру, чим фіолетовий, то ставте цього героя. Якщо у вас є цей герой, то ставте, да, обов'язково його в центр. Далі ми переходимо. Чи потрібно цього героя брати на охоту? В даному случаї, ну, якщо у вас нема Рігарда, який хіле набагато більше, то, звісно, беріть Анушку. Якщо у вас немає, якщо у вас є Рігард, то тоді, звісно, Рігарда беріть. Анушка тут не підійде, вона мало відліковує, тобто для охоти нам тут вона сильно не допоможе. Далі, чи потрібно цього героя брати на Тітана? На Тітана також його не беремо. Чому? Хоча можна взяти із-за цього, що він буде ставити його в спячку, і на 40% урона буде більше наносити. Ну, це вже таке, я би його не брав. Ви собі можете взяти користь, якби буде тільки із-за цього, що він буде в спячку Тітана ставити, і ви будете наносити на 40% урона більше. Все. Це вся користь, яку він може там надати. Ну, і також може служити як хілом. Але є Рігард в костюмі, який плюс хіле, і плюс дає атаку. Ну, тобто краще я вже би взяв Рігарда. Він більш принесе користі, ніж Анушка. Просто якби можна було щось знімати з Тітана, ну там з рідкісних, то понятно, що можна, вони там є і крит дають, і контратаку, тоді да, в таких случаях можна брати. Ну, якщо на звичайного Тітана, то Анушку ми, звичайно, не беремо. Далі, на що ми таланти будемо качати? Качаємо цьому герою таланти, як я вже казав на початку відео, що качаємо на бронь та ХП. Нам потрібно, щоб цей герой якнаймога більше нас заражався, лікував і найбільше прожив. Тобто в обороні, ну і також в атаці. Тобто все, що потрібно, ми його качаємо тільки на ці показники. На атаку ми ні в якому випадку не качаємо, він не атакуючий і
Вам атаки від нього не потрібно. Потрібно, щоб він найдовше прожив. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і також вибачайте, може щось не так сказав. Трошки переживаю, я ще не такий сильно опитний, але все ж хочу для вас поділитися з вами ось таким героєм. Всім гарного настрою, всім гарних призивів, всім пока!